Юрій Соловей у Верховній Раді назвав падіння гривні злочином та вимагає покарати Гонтареву. Нардеп Ударівець із Прикарпаття створив у парламенті тимчасову слідчу комісію щодо стану національної валюти та запропонував конкретні кроки для виходу із критичної валютної ситуації в Україні. Зокрема, спільно з депутатом Капліним розробили проект постанови Верховної Ради про утворення тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідування імовірних злочинів та спекулятивних діянь, які призвели до стрімкого коливання курсу іноземних валют та девальвації гривні. На думку Солов'я, те, що відбувається із курсом валют в Україні, не має жодного відношення до економіки, економічних процесів, управління державними фінансами. Обранець вважає, всі, хто має хоча б приблизне уявлення про реальний вплив курсу долара на загальний економічний стан у державі та, зокрема, на ціни, шоковані. Катастрофічна девальвація матиме відповідні наслідки для України, тож потрібно діяти швидко та адекватно. Українська гривня девальвувала майже на 200%, при цьому жодної дискусії в українському суспільстві, хто винен, хто призвів і хто повинен нести відповідальність, не ведеться. І тому створення тимчасової слідчої комісії має на меті якраз і з'ясувати можливі факти злочинів, в першу чергу економічних злочинів, пов'язаних і які спричинили зниження курсу української валюти по відношенню до іноземних валют. В першу чергу мова буде стосуватися діяльності, в тому числі російських банків на території України. Ми будемо ставити питання про з'ясування так званого фіктивного імпорту, скільки валюти було виведено по псевдоімпортних контрактах. Ми будемо ставити питання, чому і хто покривав ці речі, було не залучення і не повернення експортної виручки в Україну. Ми будемо ставити питання, чи Кабінет міністрів, чи Національний банк, все ж таки, бо сьогодні ми бачимо, що йде футбол, одні на одних починають скидувати відповідальність, натомість, як на нас, відповідальність є єдина. І ми з'ясуємо, хто ж все-таки призвів до того, що українська валюта стільки втратила в ціні.